Фотографка з Луцька Лідія Кожевнікова показує фото. Світлину, яку вона зробила, визнали кращою з кращих на європейському конкурсі «Making Europe 2019». Це конкурс, який був анонсований до 70-річчя Ради Європи. І вони хотіли показати все, що стосується Європи, люди, стосунки між людьми, архітектура, міста. Серію цих фото Лідія зробила ще взимку, коли була на тренінгу у Польщі. Саме там познайомилася із Кінгою, дівчиною на візку. І відразу запропонувала зробити для неї фотосесію. Мені хотілося показати, наприклад, цієї дівчини, що, незважаючи на те, що їй, можливо, трошки важче пересуватися, ніж усім іншим, вона може подорожувати, вона може приїхати до моря, вона може радіти, спілкуватися з іншими людьми. Лідія каже, задумки робити групове фото не було. Ідея виникла спонтанно. Тоді компанія людей допомагала дівчині на візку спуститися до моря крутим схилом. Вони теж стали учасниками фотозйомки. Всі із різних країн. Коли я показую на майстер-класах цю серію, завжди починаю з цієї фотографії. Я кажу, що ви тут бачите? Усі кажуть, ну, дівчина така мила, гарна, там посміхається. Далі я показую іншу фотографію, кажу, тут ви що бачите? Вони кажуть, ну там ця дівчина щось там її несуть, там грається. От. Ну, тобто ніхто ще не догадується, що вона на візочку. І коли я показую, там, наприклад, наступну фотографію з цієї серії, то всі такі, от в чому справа. Підпис для своїх знімків фотографка обрала символічний. Разом ми можемо зробити більше. Впевнена, такі світлини змінюють світ.